Павловська Анастасія, школа номер 60, Олена Військова, «Пробачте, мамо». Пробачте, мамо, що не змогла мовчати, коли негідність стали чобітьми. Оця війна не мною розпочата, та я в країну затулила би грудьми. Пробачте, мамо, не чекайте в гості, мов маки на асфальті моя кров. Тепер мені підвласні час і простір, так любо тут, на куполах церков. Така красива наша Україна, за неї і життя, повір, не жаль. Щоб тільки знов не стала на коліна, щоб тільки волі сонячна кришталь не впала і не розбилася на друзки, тоді у це все буде не дарма. На прапорах чорніють болю смужки, я не одна, вже багатьох нема. Пробачте, мамо, не кляніть же долю, це вибір мій стояти до кінця. А може я отут гріхи відмолю свого народу віщого отця? Розсіє сонце димові тумани, народ мій ангел обійме крильми. І я вернуся в пам'яті вітрами, бо Україну затулила я грудьми.